Пане Ярославе, розпочнемо ми, мабуть, з тих подій, за якими от всю ніч слідкували і зараз в день. От, чи на фронті викликали вони також зацікавленість у бійців, чи слідкуєте за ними? Ну і знаєте, таке враження, що всі дуже довго чекали, де ж ненацька знаходиться, а він зовсім виявився в несподіваному місці. Так, тільки вночі з побратимами перед ночі перед чергуванням розмовляли про те, що можемо піти спати, проснутися після короткого сну, і війна закінчиться, нас будуть будити, що все, русня побігла, ну, закінчиться, ви розумієте, в якому плані, дійшла до фінального кінця. І тут о 12-й, чи може трошки раніше, почались новини, які, звісно, не дали нам спати. Сказати, що ми раділи, ну, це не радість в чистому вигляді, це, звісно, ми так трошки по-своєму, по-солдатськи переживаємо за обидві сторони в лапках. Вболюваємо, але цікаво, чим так? Це закінчиться. Да. Обидві сторони нам однаково огидні, обидві сторони є нашими ворогами. Я хочу, щоб всі розуміли і не забували, що саме той Вагнер, цей ублюдок, він вбив величезну кількість наших побратимів, українців, славетних воїнів нашої нації. Тому не будемо забувати і не будемо в ефірах казати, що мужик з яйцями, там потужний дядько і так далі, який критикує Путіна. Це все однакове лайно, серед якого ми не повинні розбиратися. Нам всіх їх вбивати, починаючи з Пригожина, заканчуючи Сировікіним, Путіним і так далі, скільки їх не було. Тому стримана наша реакція, ми очікуємо наших потужних дій зі сторони нашого командування, якогось, як ото меми ходять, дай знак, коли начальник нашої розвідки дав знак Пригожину, поголившись, то ми чекаємо такого знаку, ну, наприклад, підрив би Кримського мосту був би знаком для того, щоб ми вже всі пішли в величезну контратаку, яку всі очікують уже довго. Але якщо треба ще почекати і треба ще накопичити сил і подивитися, чим розвиватися буде дана ситуація, може вони самі себе переб'ють, чи там буде такий хаос, що вони просто побіжуть спередку, ну хай буде так, ми трошки почекаємо, ми вже чекали дуже багато років цей раз і дуже багато століть взагалі в історії України. Ну так, і так, як то кажуть, зараз іде другий рік десятирічної війни, яка триває століттями. Дійсно, є такий вираз зараз. А пане Ярославе, але натомість, я так розумію з ваших слів, що те, що зараз на Росії відбувається, воно на ситуацію на фронті фактично не вплинуло, тобто ці штурми, обстріли, вони продовжуються. Чи змінилася поведінка противника? Дійсно, все продовжується, війна продовжується, вони ще по інерції, ну, маємо надію, можливо так, а можливо ні, продовжують обстріли наших тих, бо у них є якісь плани на цей тиждень і на наступний. Як вони будуть змінюватися? Ну, вони ж теж тепер дивляться в нашу сторону і одним оком поглядають все ж таки на тили. Бо, може, по-перше, прекратиться поставка снарядів і так далі, можуть люди побігти з передової додому чи до Пригожина. Все може трапитися, тому вони воюють зараз з оглядкою, і мені здається, зараз через день, через два трошки темп впаде дійсно боїв. Це дасть нам невеличкий передих. Я думаю, цим скористається наше командування і на тих участках, де є люди, які спеціально підготовлені для атакуючих дій, вони підуть і зроблять свою справу. Це буде декілька проривів. І після того я абсолютно впевнений, дарую гарантію, що війна буде іншого порядку, так як вона колись вже була на Херсонщині і Харківщині. Тобто вони в щиблетах, без бронежилетів, з одним автоматом, бо його треба здати, за нього буде кримінальна справа, будуть тікати, полишивши техніку, боєприпаси і так далі, і так далі. Тобто ми всі чого очікуємо, але я думаю, сьогоднішній день і подальші дня два покажуть і наші плани, які ми готували на подібні ситуації, і їхню реакцію на внутрішню громадянську війну, так їм і треба. Угу.
Так, вони, до речі, самі вже це називають громадянською війною, і звичайно, що для нас теж, ну, певною є приємною новиною, взагалі, якщо там щось горить, коли вони між собою гризуться, це дуже-дуже для нас завжди приємні новини у цьому стані, в якому ми вже півтора роки перебуваємо за час повномасштабної війни. А, до речі, теж все це, я так розумію, розпочалося з того, що було нанесено удар по тилових таборах цих вагнерівців, тобто, я так розумію, це ті тилові табори, з яких, в які він повиводив своїх цих найманців, зокрема, з Бахмутського напрямку, чи, можливо, я щось плутаю, може, ви щось знаєте чи чули стосовно цих тилових таборів? Ну, де вони знаходяться, я тільки можу здогадуватися, бо це військова інформація, вони нам не повідомили, бо якщо б повідомили, ми б їх там достали, думаю, і ракети б знайшли, і все інше. Але десь, думаю, на території ДНР, бо чи ЛНР, ну, тут дозволяють і ліси у нас, і природні заповідники, і інші території, які дозволяють сховати невелику кількість, а 25 тисяч – це невелика кількість для нашого війська, і десь перечікувати, чи відпочивати, чи зализувати рани. Я був впевнений, що вони десь стоять ближче до Таганрогу, ближче до тих територій, звідкіля можна вдало втікти до Ростова на свою, поки що, їхню територію. Ну, можливо, так і є, бо вони перейшли кордон о 4-й ранку. Тобто, якщо ці всі удари були ввечері, їм на збори 2-3 години, на марш вийшли, за 2-3 години дійшли до кордону. Ну, десь вони там є, а було це правдою, скільки там вражень, яка преамбула була, неважливо. Важливо те, що вже є випадок, вже є прецедент, який вже не залишить Росію такою, якою вона була, і Україну в тому числі. Я думаю, нам треба очікувати чогось дуже цікавенького, запасатися, кому попкорном, хто не воює, а кому патронами, хто воює. Ну, ми, в принципі, завжди готові до будь-яких подій, навіть до таких неочікуваних. Угу. А так, ну, а загалом, яка зараз ситуація на фронті, знову ж таки, як себе поводить ворог, які дії в нього, наступальні, оборонні, взагалі, як зараз події, як ніч минула? Ну, наступальні дії вони зараз активно не проводять. Можливо, якісь там пересування більше тактичні, вліво-вправо, уникають нашого ураження. Ну, хотілося б сказати, щоб це було правда, що трошки затихло. Ну, дивлячись, чим порівнювати, якщо Слов'янськом, Сєвєродонецьком і зарубіжним минулого року, так все зупинилося і практично нічого не відбувається. А якщо порівнювати там з Бахмутом, то доволі такі є чим, є у них і час, і наснага. І тому ми не розслабляємося, вони не зупинили свою діяльність, не зачаїлися. Все те, що вони планували на сьогодні, я не пам'ятаю, який сьогодні день тижня, от все, що вони Субота, на сьогодні запланували, все вони роблять, обстріли продовжуються. Вони продовжують, як і раніше. Тобто у них в планах лупити хоча б в наш бік, вони ці накази виконують, а ми виконуємо свої накази. Але, думаю, треба почекати, я тут не буду Нострадамусом щось предсказувати, розповідати, як воно буде. Я думаю, всім буде цікаво і будуть ніжданчики, будуть неочікувані речі, яких не очікують не тільки ворог, а й наші побратими. Думаю, всім буде цікаво, треба трошки почекати. А, так, достатньо бачимо ми на порозі цікавих подій. До речі, теж достатньо цікава заява від gulag.net пролунала, зокрема, про те, що Пригожин брехав фактично весь цей час про так званий цей снарядний голод і просто у такий спосіб собі накопичував ресурси. Ну і, власне, ці ресурси він зараз використовує при його поході на Москву. Про це вже кажуть вголос, що вони пройшли Воронеж, вони рухаються на Москву безпосередньо. А як ви вважаєте, чи дійсно міг зараз такі серйозні достатньо закумулювати ресурси, боєприпаси, техніку у своїх руках Пригожин? Ну, я вам скажу свого досвіду, будь-який підрозділ повинен мати якийсь резерв на випадок того, що щось не довезли, щось розбомбили і так далі, і так далі. Якісь склади згоріли, хтось не зміг довести, не захотів. Ну, це ж людський фактор. Тому, я думаю, у Пригожина достатньо боєприпасів для того, щоб здійснити оцей прорив на Москву. А чи готувався він до нього? Я думаю, всякі варіанти він проробляв
і в тому числі, ну, не поход на Москву, а хоча б імітацію його. Але я думаю, там серйозні наміри у нього. Що він буде робити в Москві, ми побачимо, яка його мета. Я думав, він зупиниться на Ростові. Ну, дивимося, що він пішов і на Воронеж. Візьме Воронеж, буде в нього дві республіки. Кажуть, що пройшов вже Воронеж. Так, військові об'єкти всі вже під контролем Вагнера там. Так що бачите, активно, активно рухається достатньо. Слава українським богам, що так все відбувається. Все, що у ворога погано, нам, звісно, гарно. Те, що вони накопили і снарядів, і танків, і у них є якийсь резерв, і люди, ну, це очевидно, бо він розумів, що все те, що він говорить, повинно чимось закінчитися. Він чи ризикне і зіграє ва-банк, чи буде просто вбитий тими ж військами Міністерства оборони Російської Федерації. Так, до речі, вже також багато цього пишуть, і, зокрема, про те, що відбувається. Отже, зараз, чи можемо ми говорити про те, як вони можуть діяти безпосередньо? От ті вагнерівці, яких Пригожин вивів, зокрема, з Бахмуту, вони, я так розумію, зараз на Москву і їдуть. Вони там якось будуть, не знаю, що вони, Міноборони будуть захоплювати, Кремль, що вони там можуть робити, як вважаєте? Ні. Зрозуміло, що якщо вони навіть війдуть в Кремль, Пригожин сяде в крісло бункерного, і бункерний не приїде туди, то Пригожин не стане новим президентом Росії. Ну, кажуть, якийсь бункерний вже втік якийсь зі своїх бункерів. Якийсь бункерний втік в якийсь своїх бункерів, бо я думаю, це збирательний образ. І їх там багато на всякі випадки, тому з ким ми боремося, зрозуміло, з Путіним, але яка є кількість, до сих пір нікому не зрозуміло. Я думаю, буде якесь оточення чи Московського округу, чи вони стануть біля Москви. Ну, класика жанру підійти до Москви і в філях, чи де там вони проводять свої наради, чи підписують мирний договор, чекати на ключі від Москви. Я думаю, буде азіатська класіка, все як ми любимо, все як було в 18-му, в 16-му, в 15-му сторіччі. Хоча Бог його знає, ну, в Москву зайти можна, Москва дуже велика. Я думаю, він там погрязне в корках, яких там дуже багато. Ось, чи москвичі розбіжуться, але все, хоча, знаєте, пане Ярославе, я думаю, що якщо це на танку, то йому будь-які затори московські не становитимуть проблеми для людини на танку. Ну, 5 автомобілів там не проїде, а 10 чи 20 і все, і заблоковано все. Ну, побачимо, буде все цікаво, запасаємося терпінням, будемо очікувати гарних новин. Мені здається, вони будуть цим на цьому тижні, який закінчується, всі гарні, всі веселі. І у нас, окрім радості за обидві команди паршивців і негідників, ну, просто немає меж. А так, і прекрасно, що вони отак от самознищують один одного, як павуки у банці, нам буде менше роботи. Пане Ярославе, я вам дуже дякую, що ви до нас долучилися. Дякую за ваш завжди такий позитив, оптимізм, який ви передаєте і нам. Так, вам величезна, вашим побратимам подяка. Чекаємо вас із перемогою. Слава Україні і до нових зустрічей.